Репресії на факультеті, де учиться Коля Лукашенка. Некілька тижнів тому на біологічному факультеті БДУ відбулися затримання. Потерпіли дві лаборантки, яких забрали просто під час працівного дня. У одної побачили біло-червоно-білий манікюр, у другої на працівному столі були цацька з БЧБ-крилами і український стяг. Виглядає, що на жанчин просто нехто донес. Відомо, що одна з затриманих вийшла на волю після 15 суток арешту, що з другої жанчиною поки невідомо.